приходжу я додому, трохи був п'яненький. Та до жінки з кулаками пристав я дурненький. Чого, кажу, ведмеж, чого сердися? Чом до мене не говориш, не повернешся? Этот фильм снят по мотивам шуточной украинской народной песни о том, как пришел однажды муж домой пьяным, обидел молодую жену, а потом долго и безуспешно просил у нее прощения. Песню эту пели давно, но, к сожалению, она и сейчас не устарела. Ты че, а? А ну иди, эй! Раз приходжу я додому. Ой, бісова душа. Чого, жінко, губи дмеш? Чого сердишся, а? Чом до мене говориш? Не повернешся? Що я кажу? Ході шити, давай їсти, пити. Ти не дми губів на мене, а то буду бити. Ух! Що ти хочеш, розбійнику? Ти кричиш, а я мовчу? Геть із дому, сякий такий! Геть із хати, бо пропчу! Я
тютеньки, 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 тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Женько, слухай, ну. Винуватий тільки ти. Забирайся під три чорти. Подарочко. Подарочко. Дай же мені їсти. Хочу я вареників, та не можу злізти. А щоб же я не діждав ту горілку пити. Подарочко, голубонько. Подарцю. Ви дивіться, добрі люди, як він запросився. А хто стукав та лякав, ще й чоботом бився? Щоб ти, бісова душа, в пляшці утопився. Ні, як хочете ви друзів вдома ночувати, то навіки забувайте гірку випивати. Забувайте гірку випивати.